Для надзвичайників Дніпропетровщини провели заняття школи підвищеної оперативної майстерності. Тренування відбулись на базі 25-ї державної пожежно-рятувальної частини ДСНС. Розпочали строєвим оглядом особового складу підрозділів. Потім учасники тренувань приступили до виконання нормативів. Вони відпрацювали свої професійні здібності виконувати роботи в непридатному для дихання середовищі. Перед ними поставили завдання пройти лабіринт димокамери, знайти та евакуювати потерпілих із небезпечної зони. Наступним випробуванням стало проходження смуги вогневої психологічної підготовки та останнє – відпрацювання вправи по одяганню спецодягу. У заході взяли участь начальники та заступники державних пожежно-рятувальних загонів, частин, міських та міськрайонних управлінь та районних секторів і відділів. Заняття всі проведені на професійному рівні. Ціль заняття досягнута. Підтверджений допуск керівника гасіння пожежі отримали всі офіцери підрозділу головного управління.